Зараз ще дізнаємося про те, куди звертатися або від кого чекати допомоги, якщо людина без даху над головою і в таку холодну пору просто зіткнулася з серйозними випробуваннями життєвими. Розвозять гарячий чай та теплий одяг. Щодня соціальні працівники патрулюють вокзали та підземні переходи, аби допомагати безхатченкам пережити цю люту зиму. І от напередодні проінспектували вокзальну, театральну площу Майдан Незалежності. І такі рейди будуть проводити до 31 березня. Бо хто знає, скільки ще може лютувати зима. Ну і на одному із таких рейдів побував наш Святослав Тромса. Дивимося. Київський залізничний вокзал – одне з найпопулярніших місць, де збираються безхатченки. Тому соціальна служба спочатку приїздить сюди. Ось на такому авто будинок соціального піклування роз'їжджає по столиці і допомагає безхатькам. Роздають гарячий чай, печиво і допомагають влаштуватися як можуть. І сьогодні наша знімальна група вирішила теж долучитися до акції. Першою нам зустрілася Наталя, яка вже майже 20 років живе на вулиці. Я з 92-го року на вулиці. Муж викинув з квартири і продав квартиру. Я живу на землі. Нічого не залишається, як зігріватися гарячим чаєм. Я з цієї ситуації хочу вирватися. Просто-напросто не виходить так. Я навіть не знаю, де мама. Папа покійний у мене. Може, мене, мої сестри в Росії побачать. Спочатку, щоб тепліше було. Одягайте і будете ходити. Теплі речі. Це папа вже можна туди. Поки соцпрацівники роздають теплі речі, люди скаржаться на умови життя. Спалили хати, от так нема де жити. Приходиться на вокзал. Гонять, звісно, міліція дуже гонить. Але я стараюся якось упрашувати, щоб все добре було. У нас таки багато тут прохаючих. На хліб, на сіль, як ти казав. Далі патруль вирушає на театральну. Так щодня допомагає кільком десяткам знедолених. Організовують і гарячі обіди. 200 порцій ми вивозимо на Дарницю та на центральний залізничний вокзал. На сьогоднішній день вистачає, але от печення чаю, можливо, благодійники нам якось допоможуть для того, щоб ще щось привозити. Нині, розповідають соцпрацівники, у столиці від 5 до понад 20 тисяч безхатьків. Дехто може тимчасово переховуватись у притулку на вулиці Суздальській 4/6. Там можуть перебувати до 150 людей. За цей день патруль проінспектував ще перехід на Майдані Незалежності та Дружби народів. Допомогли близько півсотні бездомних. Розвозитимуть гарячий чай, допоки зима не відступить. Святослав Тромса, Володимир Барков, телеканал Київ.